Добрий день, підписники, а також YouTube спільнота. Щойно знову мені клюнула щука, тільки я, як завжди, сам і не можу ніяк зняти саму покльовку, бо маю тільки телефон. Клюнула от на оцю блісну. Така вона не маленька, блискуча. Скільки вона важить? Джексон чи Петерсон, яка різниця. От така щучка. Вона ще відкриває писка навіть. От озеро клюнула звідти від краю камиша приблизно. От така за розміром. На ногу трошки менше, як 2 ноги моїх. Ага. Хоче до води, туди, ну не вийде. Гарна, здорова щучка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі.